Останнім часом в мережі шириться відео, де працівники поліції чи територіального центру комплектування силоміць затримують військовозобов'язаних чоловіків. Зрозуміло, що у багатьох такі записи викликають сильне занепокоєння. Саме тому сьогодні ми розкажемо, за яких обставин затримання на вулиці можна вважати законним, а за яких – ні. Слухайте уважно, ця інформація вам точно знадобиться. Але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. Адже в наступному ролику ми розкажемо, які права є у родичів полонених чи зниклих безвісти військових. Тож, чи можуть вас затримати прямо на вулиці? Відповідь – так. Але це можуть зробити виключно працівники поліції і лише якщо мають відповідні підстави. Кодекс України про адміністративні правопорушення визначає, що такими підставами є порушення правил військового обліку, а також законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що це за порушення? Це може бути, наприклад, випадок, коли ви не з'явилися до ТЦК після виклику, або якщо не повідомили про зміну місця проживання. Але для того, щоб затримання було законним, поліція чи ТЦК зобов'язані виконати усі наступні умови. По-перше, вам мають попередньо вручити повістку та сповістити, що ви маєте з'явитись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Підтвердженням того, що ви отримали повістку, є ваша розписка, яка залишається в уповноваженої особи ТЦК. По-друге, якщо ж ви не з'явились, ТЦК має винести та надіслати вам постанову про адміністративне правопорушення. Як доказ того, що вас сповістили, має бути розписка про вручення чи відмітка у справі про надсилання сповіщення. По-третє, поліція має отримати офіційний лист від ТЦК про те, що ви скоїли адміністративне правопорушення. По-четверте, поліція має повідомити вашим родичам про те, де ви знаходитесь. Хочу звернути вашу увагу, якщо відсутня хоча б одна з перелічених умов, ваше затримання можна вважати незаконним, і його можна оскаржити через суд. Окрім цього, за вчинення адміністративного правопорушення вас не можуть затримувати довше, ніж на 3 години. А відповідно до статті 37 Закону України про національну поліцію, відлік часу починається з моменту, коли вас затримали, а не коли доставили до відділку. Наразі ми вже маємо справу по оскарженню незаконного затримання саме через те, що людину тримали довше 3 годин у відділку, без жодних на це причин. Я вважаю, що дуже важливо знати та розуміти свої права та причини, через які вас можуть затримати, щоб уникнути зловживань зі сторони державних органів. Зараз подібні ситуації можуть аргументувати воєнним станом. Однак, на мій погляд, воєнний стан не може слугувати виправданням незаконного затримання громадян на вулицях, як ми це бачимо зараз. В демократичній державі мають поважати права громадян навіть за таких складних обставин. Якщо так трапилось, що вас незаконно затримали, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ми допоможемо визнати складання протоколу незаконним та оскаржити затримання Нацполіцією. А ще підписуйтесь на наш канал, тисніть на вподобайку та дзвіночок, щоб бути в курсі всіх нововведень. Наступний ролик буде про те, які права є у родичів полонених чи зниклих безвісти військових.